Дитині потрібна термінова допомога. Єгорові лише 5 місяців. У нього гліома зорових нервів обох очей. Хвороба прогресує. У хлопчика почалися судоми. 2 вересня малюка ушпиталили до реанімації дитячої лікарні на Космічній. Стан Єгора критичний. Родина чекає на відповідь вітчизняних лікарів, але має запрошення до ізраїльської клініки, де їм можуть надати допомогу. Оголошено терміновий збір коштів на лікування маленького Єгорчика. Номери карт ви бачите на своїх екранах.